Був коментар також від Путіна на цю тему. Я пропоную зараз коротко послухати фрагмент, що відповів кремлівський диктатор, цей злочинець із Росії, про те, чому вони б'ють по українській енергетиці зараз. Зрештою, Путін уже не раз визнавав, і його представники, і він особисто одного разу взагалі публічно говорив, так, ми б'ємо, оскільки це впливає на українську обороноздатність. Тоді була така у нього версія, так, що, мовляв, от ми паралізуємо логістику в такий спосіб, ну і інші проблеми створюємо українському ОПК, оборонно-промисловому комплексу. Зараз, під час зустрічі з Лукашенком у Москві, Путін заявив, що удари по українській енергетиці – це відповідь. Це відповідь за ті удари дронами по НПЗ, які відбувалися в Росії. Зрозуміла маніпуляція з боку Путіна і з боку Кремля. В них все, що вони роблять, це ответ за що-то, це завжди відповідь. Так, вони ніби перші ніколи не б'ють, хоча ми розуміємо, що тут ну просто таки абсолютно викривлена, перекручена на виворіт, просто вивернута логіка, хронологія подій. Росія напала на Україну, і Росія завдавала цих ударів по нашій енергетиці задовго до того, як в Україні навіть з'явилися дрони, здатні долітати до російських НПЗ. Ну, але, от, власне кажучи, пряма мова Путіна, він коментував вчора цю тему удари по українській енергетиці. Ну, например, в энергетике, к сожалению, мы наблюдали серию ударов по нашим энергообъектам в последнее время и вынуждены были отвечать. Я хочу подчеркнуть, мы даже, исходя из гуманитарных соображений, зимой не наносили никаких ударов, имея в виду, что не хотели оставить без энергоснабжения социальные учреждения, больницы и так далее. Но после серии ударов по нашим энергообъектам вынуждены были ответить. Цинізм цього коментаря з боку Путіна, він абсолютно зашкалює. Каже, ми, мовляв, взимку не били з гуманітарних, так би мовити, причин і мотивів, аби не залишати українське населення от без електроенергії і не знеструмлювати лікарні, школи тощо. Ну, лікарні, школи путінська армія, путінська авіація просто знищує. Хочу нагадати, от бомбами буквально стирає, ракетами і бомбами в Харкові, в Сумах, у всіх регіонах, де вони можуть дотягнутися ракетами, вони б'ють по школах і по лікарнях. Тому те, що говорить Путін, звичайно, що з реальністю немає жодного дотику, стосунку і зв'язку, однак, ну, от ця брехня, от вона в дусі, в руслі їхньої пропаганди пролунала вже безпосередньо від Путіна в ході зустрічі з Лукашенком, що, мовляв, от ми не били взимку. Зате минулої зими били, так? Просто Путін сподівається, що всі вже про це забули, ну і сприймуть за чисту монету те, що він говорить. Зрештою, взагалі, таке враження, що його навіть не обходить те, що подумають про його слова, він просто гне свою лінію. Ну, от і стосовно там інших тем на цій зустрічі Лукашенка і Путіна, і тем, які стосуються України, теж пролунало багато різних заяв, дещо з того ми ще сьогодні згадаємо, але трохи згодом. Ну, а зараз перейдемо якраз до ситуації у Харкові, який путінські війська обстрілюють постійно. Путінська терористична армія завдає ударів і по школах, і по лікарнях у Харкові, і по енергооб'єктах, і місто фактично було знеструмлене, і зараз ситуація дуже складна із електроенергією. Ну а ще на Раді оборони Харківської області ухвалили рішення про примусову евакуацію родин з дітьми у майже 50 прифронтових населених пунктах.